Вітаємо, шановні телеглядачі, в ефірі ранкової кави, другий гостьовий майданчик цього ранку. Дозвольте мені представити наших гостей. Сьогодні на нашому гостьовому дивані Юлія Бершацька, соціальний педагог Кіровоградського обласного центру соціально-психологічної допомоги, та Дмитро Драндалуш. Сьогодні ми поговоримо саме про пана Дмитра і про те, що він потребує вашої допомоги. Власне, до наших гостей. Дякуємо, що завітали. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Добрий ранок. Розкажи все ж таки, що сталося, через що і яка потрібна допомога? Я вдома з роботу робив і почувався так, що упав от на ліву сторону. Там, де, як сказати, тазобедрена сустав. Так, кістка. І почав, що я думав, ну там, ну вивих там, або цироз тяження. А воно і з кожним разом все хуже і хуже. Що я не ходити не міг вже нічого. Поїхали от у больницю, зробили мені снімок. І сказали, що перелом шейки бідра. Це у нас. Це Вольчанки. А тут уже у обласної вже, як мені зробили снімок, там виходить не шейка бідра, а як воно? Ну, тазобедрений сустав, який повністю стерся. В нього, коли ми звернулися до лікарів сюди, в обласну лікарню, зробили їм снімок і сказали, що дійсно потрібна операція по заміні суглобу. Потім ми спитали, скільки коштує ця операція, нам сказали в районі 100 тисяч. Але документів відповідних нам так не надали. Ну, можливо, я не знаю, вони так сильно наполягали, але лікарі були зайняті весь час. І ми звернулися до Миколаївської, до лікаря. Ми просто знайшли його в інтернеті. І, як виявилося, це Миколаївський лікар Миколаївської обласної лікарні. Він в той час був за кордоном. Ми йому зателефонували і розповіли. Він мені говорить, що прийшліть мені, будь ласка, його знімки і його заключення. Я подивлюся. Ми йому, звичайно, всі це надали. Він з нами зв'язався і говорить про те, що Дмитру необхідна заміна, скажімо так, термінова, тому що там у нього вже настільки все стерлося, що там суглоба немає повністю. І що якщо йому не замінити цей суглоб, то він залишиться, звичайно, інвалідом. Обмеженою можливістю вільно ходити, скажімо так. Наскільки ми знаємо, то зараз Дмитро знаходиться під опікою обласного центру соціально-психологічної допомоги. Як так вийшло, що потрапив? Яку допомогу ви надаєте? Дмитро до нас потрапив по направленню вільшанських соціальних служб. Ну, так як вони бачили, що людина не може самостійно дати собі раду, і молодий хлопець, але йде зима, і потрібно щось робити, вони його відправили до нас. Центр надає допомогу людям, які опинилися у тяжких життєвих обставинах. Зараз в нашому центрі він взагалі розрахований на 12 осіб. Зараз в ньому проживає 10 осіб, тобто ще 2 особи ми можемо взяти до себе. Ми надаємо людям допомогу таким, наприклад, як Дмитро, звичайно, таким, яким, можливо, в даний момент, я не знаю, там, яка сталася біда в сім'ї. І коли вже люди до нас приходять, вони, звичайно, можуть звернутися так, як від служб, або, можливо, бути самозвернення. Ми вже розглядаємо, звичайно, з їхніх слів записуємо, які в них там негаразди. Але ж потім, коли ми їм допомагаємо там відновити документи, можливо, або хоча б надати якусь допомогу, навіть в нас є люди, які не на цілодобовому перебуванні, а є одноразово звернення. Так що, якщо у людей є якась така потреба, ми завжди їм раді допомогти. Зрозуміло, добре. Скажіть, будь ласка, яким чином допомогти? Тобто, якщо от нас зараз дивляться люди, які бажають допомогти якимось чином, як це можна зробити? В соціальній мережі Facebook, безпосередньо на моїй сторінці, на сторінці Центру соціально-психологічної допомоги, на сторінці Дмитра є реквізити. І ми вже так багато розповсюджуємо, на які можна скинути кошти. І цим ми можемо
назбираємо на цю операцію, і відповідно ми зробимо Дмитра здоровим. Ми хочемо це зробити. Це не просто моя робота, робота нашого центру, а безпосередньо бажання самого Дмитра бути здоровим. Тому що на даний момент в нього таких близьких і рідних, які б йому могли допомогти, немає. І Дмитро є не єдиний, але такий більш з усіх такий наш клієнт центру, якому дуже хочеться допомогти, тому що він, по-перше, добрий, він совісний, він допомагає нам, не дивлячись на його ваду, він допомагає дуже багато нам. Він інколи, звичайно, в нього така, якийсь такий стан буває емоційний, він вже хоче покинути все. Я йому говорю: ні, Дмитро, так не можна, ми вже розпочали, ми повинні дойти до кінця, ти повинен бути здоровий, в тебе повинна бути сім'я, в тебе повинна бути, діти повинні бути, все в тебе повинно бути добре, ти не повинен вертатись в село, де просто тебе чекає інвалідність і більш нічого. Так, полишати надію ні в якому разі не можна. Таке питання щодо прогнозів лікарів, наскільки довгою буде реабілітація після цього? Вона не буде довгою. Там йому зроблять, наприклад, можливо, до місяця, не більше, там 2-3 неділі, і він вже самостійно зможе ходити. 120 тисяч – це ціна цієї операції разом з суглобом. Операція, звичайно, безкоштовна, це ліки, і сам суглоб коштує стільки. Розуміло. Це дійсно дорого. Чи вже ви якусь суму зібрали? На п'ятницю, за останніми даними, тому що були вихідні, ми ще не дивилися, було не так дуже багато, 6 тисяч гривень було. Тобто ще попереду довга дорога, але ми не здаємося і будемо йти до кінця. Добре, ви сказали, що ви розмістили у соціальній мережі реквізити банківські. Ще якимось чином ви збираєте кошти? Якщо, наприклад, до нас приходять і говорять про те, що ми хочемо допомогти, нати вам ось цю суму грошей, це мої рідні і близькі, так мені, то я ці кошти ложу на цей самий же рахуночок. Розумію. Дмитро, скажіть, будь ласка, як ви взагалі звернулися до центру? Получається, що обратилися ми у соціальну службу. Там у нас, в Вільшанці. Так. А вже вони позвонили сюди. І там узнали, чи місто є, тому що кожним людям допомога треба. І це буває ось, поки я тут навіть ось знаходиться, я ось сам бачу, що приходять люди, а міст нема буває. Це буває, чи є там міста. От. І вони мені кажуть, що ми постараємося, бо зима йде, воно ж кажеться, що зима є зима. От. Якщо місто є там, то поїдеш. Я ждав. І вони прийшли мені, кажуть, що так і так, через тиждень, 10 може. От. І ти поїдеш сюди. І так я, що це ж через наш соціальний центр і приїхав сюди. Розуміло. Що ж, пані Юлія, є така думка, ви розмістили ваші реквізити банківські на сторінці у Фейсбук, як ви кажете. Я прошу, щоб ви надали їх до нашої редакції, ми просто зможемо в ранковій каві повторювати протягом тижня. Так, демонструвати їх на телеекранах, ми будемо їх оголошувати, це впродовж тижня, таким чином також, я сподіваюся, допоможемо Дмитру. Сподіваємося, що дійсно люди зможуть переказати кошти, які... Що ж, дякуємо вам, Дмитре, я бажаю вам якомога скорішого одужання. Спасибо. Тримайтеся. Я бачу, що ви чоловіка міцний, тому не покидайте надії. Я сподіваюся, що ви також підтримаєте. Звичайно, звичайно. Чесно, хочеться жити, як всі люди. Бо це на костелях, це просто не життя. Це, звичайно, зрозуміло. Що ж, дякуємо вам. Маємо завершувати ефір і також завершувати ранкову каву, тому що ранкова кава хоча й завершується, але робочий тиждень і робочий день лише починаються. Гарного вам ранку, гарного вам дня. Сьогодні для вас працювали Костянтин Шутенко та Мілана Панченко. Завтра поговоримо про захист, Міжнародний день захисту персональних даних. Тому обов'язково вмикайтесь о 7 ранку. Побачимось.